Він вам зараз розкаже. Ми з такою маленькою дитиною, там отець мене настояти привіз сюди. Я не знав, що тут діється. Я скільки мені 11 років було. Це всі такі старші, так подивився. Але насправді це все виглядало по-іншому. Також можна купити печеньку. Чим ваші купити? Слава Ісусу Христу! Вітаю вас всіх, а особливо вітаю нашу молодь. На сьогоднішній час, як бачите, вже маємо біля 350 людей. Ще мають вечором приїхати. Є з різних парафій, куточків нашої архідіцези Львівської, 4 областей. Також знаю, що є з Київської, Житомирської. Закарпаття має приїхати, з Кам'янець-Подільської діцезії є. Розпочали ми з Богом, правда, і хочемо ці дні провести з ним, а особливо, правда, разом з молоддю бути, правда, відчути їхні проблеми, прославляти разом Бога. Хто би ще хотів долучитися до нас, запрошуємо завтра, правда, маємо урочисту службу Божу на годину 11 і запрошуємо вечором тут до нас, правда, переживати наші діцезіальні дні молоді. Я побачив, що наді мною наповнюється чаша цього порошку. Я побачив 48 тросів, які я складав від неї. Дякую.